Щороку у травні відбувається процес перепризначення субсидій на літній період. Фахівці управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня говорять, у цей час кількість субсидіантів зменшується. Вже 25 числа ми зробили автоматичний перерахунок всім субсидіантам, які повинні були бути розраховані без звернення. На даний час таких осіб 5 тисяч в місті Коростень. З них 1000 боржників, тобто їм субсидія не розрахована в зв'язку з існуванням заборгованості. Більше 2000 осіб, яким призначено різні розміри субсидії. Субсидія призначається від 1 копійки, є такі 50 копійок особи, і до 1000 гривень – це багатодітні родини, в яких великі норми нарахування і в них великий розмір субсидії. Слід наголосити, що городяни, яким призначено субсидію на літній період, не отримають вже звичні для багатьох повідомлення про призначення субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. І ось чому. Перший рік, коли ми не будемо видавати повідомлення про призначення субсидії, це зв'язано з тим, що з запровадженням проєкту монетизації субсидії ця функція, вона вже й недоречна. Ми даємо загальною сумою, даємо заявнику на руки, і він має сплачувати 100% всі житлово-комунальні послуги по квитанціям. Ті субсидіанти, які отримують безготівковою формою, в нас їх 250 осіб на даний час, вони будуть отримувати смс-повідомлення від Ощадбанку. Людмила Гурківська наголосила, що є певна категорія людей, яким необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення для перепризначення субсидій. І з цим не варто зволікати. Це насамперед орендарі, особи, які наймають приміщення, особи, які виключають із складу домогосподарства осіб, які фактично з ними не проживають, особи, які мають дохід менше мінімальної заробітної плати. І внутрішньо переміщені особи. От такі категорії повинні до нас звернутися. Ті особи, які мають заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг, 2 місяці починаючи з травня, можуть до нас звернутися, надати документи про сплату заборгованості, і їм буде призначена субсидія з травня місяця. Маєте запитання? Звертайтесь до спеціалістів відділу з призначення соціальних допомог, пільг та субсидій.